Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні поговоримо про одне з найбільших християнських свят, а саме про Різдво. Про це детальніше нам розкаже отець Євген Фізер. Доброго дня. Доброго дня. Розпочнемо, напевно, нашу розмову з передріздвяної традиції – Адвенту. Розкажіть, будь ласка, що взагалі він собою являє та які його основні атрибути? Адвент – це період приготування до Різдва. Він триває 4 тижні, 4 неділі Адвенту. Саме слово «Адвент» латинське, «Адвеніо» – це прихід. Прихід – це в Римській імперії завжди очікували на прихід начальника, скажімо так, когось головного, когось, кому віддавали честь і шану. Для нас Адвент – це очікування на прихід того, хто є найважливіший в нашому житті – це Ісус Христос. І Адвент готує нас до Різдва, до народження Христа. І це приготування, воно має найбільшу особливість – це приготування свого серця. Тому що Бог не хоче приходити лише в наші, не знаю, стіни, домівки, країну. Він хоче прийти в наші серця, щоб в наших серцях був мир, щоб між нами був мир один з одним, щоб був мир між людиною і Богом. І до цього ми готуємося протягом Адвенту. Готуємося через слухання Бога, в першу чергу. Такими адвентовими пророками є Старого Завіту пророк Ісая, потім Йоанн Хреститель. Це були ті особливо, котрі приготували дорогу для Ісуса і очікували на Нього. А найбільше – це Пресвята Діва Марія, та, яка носила Його під своїм серцем, та, яка погодилася на Божу волю. І фактично ціле її життя – це був Адвент, це приготування до народження Христа, і потім вона його супроводжувала аж до Голгофи, до його смерті, до його воскресіння. Тому Адвент – це дуже такий насичений період, і думаю, що для мене є найважливішим, найбільше люблю цей період. Він є особливим теж в тому, що в Адвенті є дуже багато тиші, де ми спробуємо заспокоїти свої емоції, свої почуття, боротися із своїми вадами, якимось слабкостями, щоб впустити Ісуса в своє чисте серце, приготовлене серце, де на Нього чекаємо. Також одним із найвідоміших атрибутів цього періоду є свічки Адвенту. Розкажіть, будь ласка, що вони символізують і взагалі їхнє значення? 4 свічки. Дуже логічно. Вони означають 4 неділі Адвенту. Кожної неділі запалюємо наступну свічку. Але основне, так як кожної свічки завдання, це нагадати, що світлом є Ісус Христос, що Він, котрий народився в Віфлеємі, як маленька дитина, який прийшов в цей світ, Він приніс світло. Зараз для нас це дуже символічно, так актуально, де ми часто знаходимося без світла в такій зовнішній темряві, але при тому ми завжди можемо впустити Ісуса, котрий є світлом для нас, і мати світло в своєму серці. Ну і ці свічки, вони це нагадують, біля адвентового вінка збирається родина вдома, в храмі ми запалюємо на кожну молитву свічки адвентового вінка. І це не має нічого такого, чогось божественного, чогось надзвичайного, це нагадування нам, що Христос є світлом світу, і Він приходить в наше життя. Після того, як ми очистилися фізично, духовно, ми можемо зустріти свято народження Ісуса Христа, Різдво. Взагалі, що символізує і що несе в собі це свято для людини? І чи
всі можуть його зустріти правильно і чи знають це зробити правильно? Не був би тим, хто би оцінював правильність або неправильність переживання Різдва. Думаю, що кожна людина згідно свого духовного розвитку, свого сприйняття і взагалі стосунків із Богом і розуміння, ким є Бог в її житті, настільки теж може пережити Різдво. Якщо, наприклад, для когось Бог – це той, хто приходить раз в році, щоб принести подарунки або в чомусь допомогти людині, то таким буде теж переживання Різдва. Це буде святкування певного свята, яке є традицією, де потрібно піти в гості, прийняти гостей, святкувати, їсти, пити, гуляти і так далі. Колядувати, ну, між тим, можливо, і колядувати. Але якщо для людини глибоко свідомої своєї віри і того, ким є Бог, який він є, для такої людини переживання Різдва не буде заключатися в такому святкуванні матеріальному, їсти, пити і гуляти, так? Хоча це теж є присутнє і є важливе, що сім'я збирається разом з друзями, з рідними, ми збираємося разом, щоб прославляти Бога. Але коли є свідомість цього, коли людина розуміє, для чого ми збираємося, хто є іменинником цього свята. Якщо забути про іменинника, ну то для чого робити це свято? Якщо зустрічатися на різдвяні свята без Бога, тобто без молитви, без читання Слова Божого, а там буде гріх, там буде сварка, потім образи один одного і так далі, то це не Різдво. Це не Різдво. Люди часто забувають, концентрують свою увагу більше на матеріальному святкуванні цього свята, ніж на духовному. Як взагалі цього уникнути, ви б порадили? Це показує рівень духовного життя людини. Думаю, що уникнути саме на Різдво цього не можна і, ну, і не потрібно, тому що якщо людина так розуміє ці свята, то для неї це є Різдво, хоча воно насправді тоді не є Різдвом, тому що забули про іменинника. Але як можна це виправляти? Не тільки на Різдво, але протягом цілого року поглиблювати свою віру. Тобто моя порада – це читати Святе Письмо, почати знайомитися з живим Богом, який Він є, хто Він є, де Він є в моєму житті, як це відбулося, що Він прийшов у цей світ, а для чого Він прийшов у цей світ, а як Він прожив ці 33 роки, а що Він нам приніс, так? І це ціле життя пізнання Бога, і воно буде впливати на переживання таких свят, особливо як Різдво, потім Пасхальні свята. І протягом цілого року людина буде розуміти, що не їжа найважливіша, хоча теж важлива, але не найважливіша, не ялинка найважливіша, але хоча важлива для нас теж. Тобто є цінності набагато важливіші. Скажіть, будь ласка, з ким потрібно зустріти те свято народження Ісуса Христа? Чи це не має особливого значення у святкуванні? Думаю, що має, тому що ми живемо в спільноті людей, ми люди соціальні, тобто маємо завжди якийсь контакт з людьми. Ісус прийшов у цей світ в сім'ї. Йосиф, Марія – вони були першими, котрі святкували Різдво Христове. Тобто вони самі прийняли Ісуса новонародженого. І думаю, що це є такий для нас перший приклад – святкувати і зустрічати, переживати Різдво в колі сім'ї, наскільки це є можливо, звичайно. Так, з рідними, з близькими людьми. Але щоб там в цьому часі була спільна молитва, була подяка Богові, що ми можемо бути разом, особливо в цьому важкому воєнному часі,
що ми можемо зустрітися разом, бути разом, прославляти Бога. Думаю, що так. Чим стане особливим цьогоріч святкування? От зараз, у час війни, ми відмовилися від таких гучних святкувань, до яких ми звикли, до таких, можливо, великих радостей. От чи Різдво стане виключенням? Думаю, що Різдво цього року для багатьох людей може стати дійсно тим святом, яким воно має бути. Святом дуже-дуже радісним, дуже радісним, але ця радість не буде проявлятися в зовнішніх якихось там забавах, святкуваннях, але воно буде дуже радісне в серці. Чому? Тому що Ісус, народившись у Віфлеємі, Він прийшов дуже убого, в дуже великій тиші, спокої, без гучних якихось феєрверків. Ніхто його феєрверками не зустрічав, але між тваринами народився в стайні, в яслах. І тепер, в цьому році, ми можемо дійсно пережити Різдво в такій справжній тиші, яка нам допоможе усвідомити, чим насправді це свято є. Що Ісус прийшов в цей світ, щоб принести радість, принести мир, принести Боже благословіння, принести в кінці кінців любов Отця Небесного. І для цього навіть не потрібно, щоб світило світло в домі, для цього не потрібно, щоб було щось таке матеріальне. Воно є важливе, але ми можемо цього року усвідомити, що Христос хоче прийти в першу чергу в наші серця і принести туди світло. Зараз, на жаль, не кожен має можливість зустріти це свято вдома. От як люди, які втратили домівку через ці складні часи, які їм, можливо, можете дати поради, як їх можете підбадьорити? Напевно, це ті люди, які приїхали до нас з інших частин нашої країни. Я би більше підбадьорив людей нас, які тут живемо, щоб ми були відкритими для тих людей, які втратили домівки, але, можливо, теж більше тих, які втратили своїх рідних, які втратили сім'ю. Тому що коли Йосиф і Марія шукали місце, вони теж були переселенцями в той момент. Вони шукали шукали прихистку і шукали, щоб Марія змогла народити. І всі їм відмовили, тому що все було зайнято. Багато людей приїхало до Вифлеєму в той час на перепис населення, і їм відмовили. І хотів би підбадьорити всіх, щоб ми були відкриті, і ми не відмовили тим людям, які цього потребують. А тим людям, які втратили, то мені важко щось сказати, тому що вони пережили щось, що ми не пережили, щось, що ми не розуміємо, але можу сказати, що ми готові бути з ними. Ми зі своєї сторони готові їм товаришувати, слухати їх, їхні ці всі болі, рани, які мають на серці, і бути з ними в ці важкі хвилини. У нас на Закарпатті найдовгоочікуванішим для дітей є, коли різдвяний вечір приходить до них Ейзушко, це означає Ісусик. Розкажи, будь ласка, що потрібно дарувати діткам у свято Різдва? Ну, з цим пов'язана вже тема Ейзушка. Я би хотів вже з цієї нагоди сказати, щоб ми це трохи змінювали з Ейзушком, тому що Ісус, Він не є якоюсь міфічною особою, тому ми би мали вже перестати Його Ейзушком називати, але показувати навіть тим самим дітям, що Ісус Христос – це Спаситель світу, і Він приходить для того, щоб нас обдарувати.
І його подарунки – це його любов, це його милосердя, це його турбота про нас. І цю турботу він звершує через людей. І в цей різдвяний вечір так Ісус приходить через батьків до дітей. Але це потрібно пояснювати, щоб діти не мали якогось такого міфічного уявлення, як про Миколая, наприклад, чи ще гірше про Дід Мороза радянського, якого видумали замість Миколая чи Ісуса. Але вони розуміли, що в цей різдвяний вечір Бог нас обдаровує, і так як кожного дня Він нас обдаровує, але теж через батьків Він нам дарує якісь певні подарунки. І нормально, якщо дітям це пояснювати, що це батьки купляють ці подарунки. Але чому? Тому що Бог їх благословив, Він їм дав можливість працювати, дав їм здібності, розум, фізичні сили. Вони працювали, заробили гроші, і вони хочуть теж своїх дітей обдарувати. Ось. А які вже подарунки? Це вже дуже-дуже індивідуальне. Це згідно потреб дітей, згідно їхніх бажань, те, що для них буде добре і корисно, і потрібне. І з можливості, яку можуть. Звичайно. Що наостанок побажаєте нашим телеглядачам? Бажаю телеглядачам двох речей. Перше – це тиші. Тиші духовної, тиші в серці. Щоб в цьому часі Різдва ми не втратили зв'язок із Богом, щоб він в цій тиші, який народився в Віфлеємській тиші нічній, щоб він в тиші серця нашого міг теж народитися, прийти в наше життя, в нашу сім'ю, а в такий спосіб теж в нашу країну. Бо ми прагнемо миру в країні, ми молимося за мир, але цей мир – це те, чим нас Бог обдаровує, і кожного з нас. Ми цей мир несемо далі. Один одному передаємо, якщо ми самі живемо в мирі з Богом і один з одним. Тобто перше – це тиша, в якій народжується Ісус. А друге – це світло. Зараз так актуальна тема. У всіх сенсах цього слова. У всіх сенсах, так. Воно нам потрібне теж. І таке світло, електроенергія, так. Але в першу чергу світло в серці, щоб темрява не огорнула нас, темрява, яку ми бачимо в цій війні, темрява зла, ненависті, жорстокості, вбивства, насильства, щоб ця темрява не змогла війти в наше життя, щоб там було в нашому житті, в нашому серці було світло Ісуса Христа, світло Його перемоги над темрявою, перемоги над смертю. І цим світлом, щоб ми ділилися кожного разу, коли будемо казати «Христос народився» або «Христос рождається», щоб це несло таке послання, цей популярне слово сьогодні, цей меседж до людей, що Він народився, щоб принести світло, і цим світлом я ділюся з тобою. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». Сьогодні спілкувалися про одне з найбільших християнських свят, а саме про Різдво. Головне у цей день зустріньте Бога у своєму серці та розумі та відзначте день народження Ісуса Христа у колі близьких людей. Христос народився!